Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Я дуже радий вас вітати в студії програми. Я Бачив Бога, і як завжди, ми запрошуємо людей в нашу студію, які можуть засвідчити, що Бог впливав на їх життя. Сьогодні не виключено, Сьогодні у нас дуже цікава особистість в нашій програмі. Це Лариса Волошина, психолог, журналіст і блогер. Пані Лариса, добрий вечір. Дуже радий вас вітати в нашій студії. Дякую, що ви до нас прийшли. Дякую, що запросили. А, в мене таке питання сьогодні, мабуть, яке хвилює всіх, яке обговорюємо всіми. І я б дуже хотів вам його задати. Чому? Скажу кілька днів тому я був у місті Покровськ. І там багато наших хлопців з наших церков, які служать, я їх відвідував, там капелани наші, і командири деякі. Ми багато спілкувалися. Настрій такий був не дуже радісний чому, тому що вибухи були в Покровську чути. Все, і так, знаєте, якесь таке от було ну, тривожне, тривожний стан, знаєте, всередині. Але приїхавши додому, я відкрив новини, подивився. І тут дивлюся, наші війська зайшли на територію Росії. Знаєте, не знаю як у кого, але з цього дня у мене якийсь такий піднесений настрій, що от щось таке дивне, гарне відбувається у нас в Україні, і ми бачимо перемогу. Хто що каже про цей наступ? Різні люди, різні погляди. От як. Ви думаєте, що змінило в суспільстві? ця перемога, я вважаю, що це перемога. А, і що далі? Ну, То справа в тому, ви дуже праві, як це це інтерпретувати. Тому що мене дуже непокоїть розмови навколо курського наступу, як то, напевно, ми йдемо захоплювати атомну станцію. Ой, ми зараз візьмемо, а потім на перемовинах поміняємося. Або, та це ми для того, щоб відвлекти. Резерви, щоб Росія перекинула резерви, всі ці умствавання можуть привести до великого розчарування, яке ми спостерігали після українського наступу на сход на півдні в 23-му році, тому що суспільство зараз і в мережі оці ці розмов вони створюють величезну кількість очікувань, очікувань, які не справдяться, очевидно, не справдяться, тому що всі ці очікування набагато менші. На мій погляд, за той задум і за те значення, яке для України має курський наступ. Тому що от ви помітили, ви були в Покровську, і ви помітили, який стан у військових. Я багато спілкуюся з військовими, якраз хто знаходиться на Покровсько-Турецькому напрямку. У мене і мої чоловіки служать саме там, і чоловік і син. Тому я чую, я постійно чую, мене просять, мама, поговори з тим, мама, поговори з тим, поясни, бо я вже не можу. Люди в розпачі, в цей момент ми тут знаходимося. Вони тиснуть, вони йдуть, вони не шкодують ані себе, ані кого, ну це нестерпно і е, це безкінечно. Тобто, от, от таке враження, що ти знаходишся для бійця, для воїна, дуже важко е, працювати м'ясорубкою. А це приблизно те, що зараз виконують наші військові, і це усвідомлення, що вони потроху, по там, 10 метрів, по 100 метрів, все одно продавлюють, продавлюють. І здається, що ця боротьба беззмістовна. От Зараз вони, от вони ж взяли вже то, вже взяли вже то, і автівку взяли, і все це призводить до певного розчарування. І е, очевидно, що в цій ситуації, коли ми зараз бачимо, що Україна не тільки стримує російські війська, а це велика перемога для невеликої країни, такої як Україна, яка протестоє такі великі потузі, як Росія. Знищити за два роки її армію, знищити за два роки її технічний потенціал, знищити її економічний потенціал і витримати перший удар 2022 році, навіть відкинути. Скористатися можливістю відкинути з певних територій, а ще й потім, коли оці два роки, це ж фактично з середини 22-го року Росія не припиняє наступ. Чи на тих, чи на тих напрямках вона продовжує йти в наступ, причому тими методами, якими вона це робить. І здавалося, що в Україні нічого не залишається як роками просто. Нищити, нищити, нищити загарбника, поступово відступаючи, тому що ну у нас інша історія, коли в тебе за спиною вже знесене місто, коли ну там вже ніхто не живе, поступово це всі ці міста, такі як Нью-Йорк, як Часів Яр, як Салідара, вони всі стають як Торецьк зараз вони ж всі стають вже укріп районами. Потім, які зносять в труху. Ну, це вже не міста. Вчора ти ще бачив цю кав'ярню, а зараз ти сидиш в цьому зруйнованому подвалі. Так ти тримаєш, ти будеш тримати ще півроку. Цей рубіж поступово відступиш. Але ну, здавалося, що так буде сторіччями. І тут Курськ. Тобто, от, це дуже важливо. Це показало нам, що Україна має потенціал для наступу. Це не російська територія, це територія, контрольована нашим ворогом. Бо російської ніякої території не існує після того, як Путін знецінив поняття державних кордонів. Тому тепер немає ніякої території Росії. Подобається мені ця фраза знецінив поняття кордонів. І тому для мене це, по-перше, ми маємо розуміти. Можна так сказати, якщо ви не шануєте кордонів. Їх нема Тоді їх нема. І тому, от в даному випадку, ну, перше, що ми бачимо, Україна демонструє. Всім, що е, нашим західним партнерам нам важливо е, нам важлива їх е, матеріальна технічна е, допомога, тому що ну будемо об'єктивні. Який би в нас не був казацький дух без зброї, без нас не буде можливості е, обороняти свою країну. Це очевидно. Ми демонструємо, що в рамках оборони країни ми не тільки здатні на сьогоднішній момент стримувати російську армію. От прям стримувати, коли вони за кожен метр, за кожний вже зруйнований ними населений пункт, в якому вони не можуть поставити прапор, жити, я не знаю, там, скирдувати податки, е встановлювати свої радянські школи російські. Вже все. От цей момент окупації українських міст і сел, який був в 14 році і на початку 2022 року, коли вони заходили ще більш-менш. Існуючі населені пункти з людьми, да? і ми бачили, що вони були здатні там чинити і геноцид і все проще. Для тепер вони вже не можуть захопити жодне українське місто. Жодне. Вони можуть захопити руїни, і це їм коштує дуже сильно. Але ми бачимо, що є ще один аспект, що Україна здатна не тільки оборонятися. Поступово збільшують ціну для загарбника. Тобто, в принципі, роблячи те, що вона має зробити, знищуючи російську армію, знищуючи російські запаси військові, поступово очікуючи моменту, щоб кинутися, ну, викинути ворога зі своєї землі, звернити свої території. Це те, що було напередодні курського наступу, коли всі західні аналітики казали. Кожна зі сторін втратила наступальний потенціал. От вони так це називали. І це було дуже дивно, бо Україна ні на кого не наступала. Вона оборонялася. Факт того, що Україна утримує рубежі в такому багатомісячному наступі Росії, це вже велика перемога для такої країни, як Україна, тим більше, коли півроку не було допомоги. Але сам факт Україна продемонструвала, що вона має наступальний потенціал, а Росія ні. Ніде немає, тобто, ми зараз це ще мало хто з нас усвідомив. Але якщо подивитися, що говорять західні аналітики, причому не просто якісь синтенки, а наприклад, от Прічер, колишній голова ЦРУ, він давав інтерв'ю для CNN, і Він дуже чітко сказав, що Україна має можливості для наступальних операцій. Причому успішних наступальних операцій Росії таких можливостей немає. Для військових, для політиків це важливий аргумент. Українська армія зараз виявляється сильніша за російську. Рік тому так сталося, що я побував в кабінеті у Лінсі Грема. Це сенатор від республіканців в Сполучених Штатах Америки. Великий друг України. Тепер великий друг України. Ну тоді ми були, і тоді це якраз був наступ на роботі. На і він казав, там в кабінеті він казав, якщо у вас там буде успіх, ми вас закидаємо, зброєю, ми дамо все, все, все. Ну і потім, знаєте, якось такого шаленого успіху то там не було. І тут я дивлюся, тільки побачив, що українські війська в Курську, в Курській області, зразу вони приїхали з Ричардом Блюменталем -Блю і зразу почали казати, що. Давайте працюйте, ми вам поможемо. Поважають в світі сильних, мабуть. Я дивлюся, Викульський курський наступ показав, що поважають дерзких. Дєрських, так. Да. Тому що питання не тільки в нашій, питання нашої сили не мало би викликати сумніву, в тому числі у західних політиків і генералів. Але це їм не завадило на півроку просто по абсолютно формальних. абсолютно Ну, Затримувати. Да, затримати допомогу, це огидно, це якщо чесно. Але тим не менш, сила наша нікого не викликала сумніву. Якщо ми почитаємо Вашингтон Пост, як вони описували якраз отой наступ на Рапутіна. Суть цього наступу на Рабутіна полягає в тому, що він закінчився через 4 дні після початку. Те, як його планували західні генерали, це описував Вашингтон Пост. Вони планували, що Україна піде в атаку. Значить, це на цих танках, до речі, які не доїхали в повному об'ємі. От нема авіації, але тим не менш, це буде наступ. 40% української армії поляже, але Україна переріже, переріже сухопутний коридор і зможе вести перемовини з Путіним. Ну, Геніальний план, якщо чесно, 40%. Це десь так було прописано. Вашингтон Пост описував, вони брали інтерв'ю у американських генералів. Угу. І там є назва. І американські генерали дуже возмущалися, що на четвертий день після початку наступу, коли стало, зрозуміло, що ця лінія е, замінована, не, вона неприступна. Що фактично залужний звернув наступ. Ми створили плацдарм в районі Работіна, але ніякого наступу по планам американських генералів ми не проводили. І вони описують, що вони дзвонили залужним і просто не брав слухавку місяць. Тобто, Всім, кому цікаво, відкривайте Вашингтон Пост і читайте інтерв'ю американських військових і генералів. Там же є інтерв'ю українських військових 47-ї 47-ї бригади, де все прекрасно написано. І Що вони планували, як вони планували і для чого вони планували? Тому в даному випадку, що ми зробили? Ми перейшли до своєї стратегії маневрової оборони малими групами, а не великими масами. І тому це дало нам можливість. По-перше, створити е, плацдарм в районі Работіна, він зараз зрізаний, але тим не менш, в тій Запорізькій Запорізькій області, якщо подивитися на мапи, коли ми розмірковуємо ми про це, відкриваємо мапу і дивимося. Е, в Запорізькій області ми відтиснили росіян під час е, е, наступу на урожайне і все проще, і вони досі не змогли повернути собі те, що, що вони тоді втратили. Тому, в даному випадку, залужний зупинив те, що тут називалося контрнаступом. І почав воювати в нашій українській манері, тим самим зберіг 40% української армії, яка планувалася просто на знищення заради перерізання якогось коридору. Ну, це це хімерна ідея. Тобто, в даному випадку, це те, про що сьогодні сказав е, Прічер в е, інтерв'ю CNN. Він сказав, що американські генерали і політики не мають права нічого радити Україні, тому що е, вони ніколи так не воювали. Вони звикли воювати перевагаючими силами з більш слабким супротивником і дуже часто програючи йому, як це було в Афганістані, як можна було програти талібам, як можна було 10 років воювати з людьми, у яких калаші, маючи всю потугу американської армії. До речі, афганська армія, як вона була озброєна американцями. Ну як вони створювали там державність, відновлювали. Ну там було 70 гаямарсів, а у нас їх було 20. І нам цього вистачило, щоб вирішити питання на Харківщині. Ну, ну, елементарно давати нам поради. Ці люди ніколи не воювали в таких умовах, в такому штибі війни, такими. Ресурсами, як це такої, є, у нас. давайте скажемо чесно, ну, такої війни і не було після Другої світової, і такої і не було ніде. Такої не було і за Другою світовою, тому що Радянський такої Союз... Такої не було і за Радянський Другою, Союз... Якщо мати на увазі ту зброю, якою зараз користуються, і давайте скажемо. Ну що зробили ці дрони? Вони змінили ход війни по повністю. Ну, під час Другої світової війни теж дуже багато було змінено е сучасним озброєнням. Ті ж самі ми пам'ятаємо, е наскільки збільшилася вага авіації. Авіація. Але е насправді про, про що ми говоримо ставити нам умови? Наприклад, Куди ми маємо стріляти? Куди ми не маємо стріляти? Як ми маємо наступати і куди? І щоб це настільки недолухо, тому що під час Другої світової війни я зараз говорю не про радянський союз, як силу, як вони воювали і як це виглядало. До речі, ті самі вогняні вали, або те, що називається людські вали, коли мільйони людей йшли на позиції на кулемети. Ті німці просто німецькі солдати вони просто божеволіли реально від того, що на них хвилями йдуть люди, йдуть, ідуть. Це навіть навіть зброю не давали, просто йдіть і Але все. це те саме, що є зараз. Да, але да. якщо ми подивимося на Сполучені Штати, які тоді теж розповідали, що вони притримуються ізоляції і вони не будуть вступати війну навіть після перл харбору Рузвельт виступав і сказав, що Сполучені Штати не вступають в цю війну Другу світову. Але якби Німеччина, якби Гітлер не чинив помилки і не об'явив війну Сполученим Штатам після нападу японців на перл харбор то напевно Сполучені Штати так нікуди б не вступили. Але Тим не менш той лінгліс, який вони постачали Радянському Союзу, він був неспівмірний. Ну, Об'єктивно, коли ми говоримо про той самий наступ на е, Запорізькій області, е, на якій покладалися стільки надій, які розроблявся, е, е, в тому числі і за участі генералів Сполучених Штатів і е, е, натівських структур, там не було літаків. Там. Е, Україна отримала перед ним 10 абрамців. Ви з 10 абрамцями збираєтесь йти на Маріуполь. Ну тобто так не було ніколи. Навіть такої рівні допомоги ніколи не було настільки мізерною, як зараз для України. Тобто Україна стримує найбільшу армію. Україну світу, ну це по численності російська армія уступає тільки китайській. Україна стримує. Найбільшу в світі ядерну країну, яка має ядерних зарядів, більше ніж Сполучені Штати два за Два роки Україна знищила російську армію і всі ті запаси, які були на цю війну, і зараз вже ми добиваємо в тому числі запаси, які ще Сталін скирдував з устінами. При такій мізерній ну дозованій допомозі це не співставно з тими тисячами е, літаків і, і машин, і гаймерзів, які не і озброєння, яке сполучені штати постачали радянському союзу, знов ж таки радянський союз був більше в п'ять разів за Німеччину. В той момент війна йшла в Британії, Радянський Союз воював, Британія воювала, і ми знаємо, що африканський корпус воював. Тобто війна проти армії танкової, була і на території Африки. І Радянському Союзу надобилося і союзникам п'ять років. Україна за два роки знищила армію набагато більшу за себе. Тому в даному випадку те, що ми досі мусимо це пояснювати, це настільки дивно. Це говорить про те, що на Заході Радянському Союзу, а потім пострадянській Росії, вдалося, в них є велика перемога, яка зараз переламується, це наш такий наступний інформаційний фронт, змінити взагалі уявлення про оцю, цього монстра російського як про щось потужне, тобто замість страху, який весь світ відчуває щодо Росії. Зараз цей страх проходить. Так, проходить. Але наша задача, щоб цей страх був замінений огидою. Вони її заслуговують огидою. Тому що вони огидні. Вони не воїни, вони не державники, вони ніхто. От і ми це бачимо: коли вони заходять на території, чомусь вбивають людей. Для чого, Для чого ви вбиваєте мирних людей? Ну Нашо, тобто це нераціонально, це це жорстокість заради жорстокості. При всій силі їхньої пропаганди так. вони не могли нам пред'явити на Курському напрямку ні одного випадку, того що українські військові погано відносились до мирних жителів. Це це дуже важливо, тому що дивіться, вони не одного випадку не могли пред'явити. Тобто це якесь зло заради зла. От що ми бачимо. Причому, як тільки на них цикнеш, вони одразу тікають, плачуть, здаються. Ну, ми бачимо це. Ну, це, це да, Це дійсно дуже огидно, коли е, вони подають е, значить, прохання в ООН про те, що їх тут, uh -huh. е, значить, е, принижують, да, чи зайшли наші наші війська, зайшли на територію. Хочеться сказати: слухайте, uh -huh. ну це ж війна, в яку ви почали, не ми ж почали, ви ж почали. Господі Боже мой, в Донецьку почали, в Криму почали. Але тоді вони були в такому фаворі. Вони тоді вважали, вони тоді чинили всі ці безчинства. Для них це ознака сили. Для них жорстокість є силою. Не шляхетність є силою, а жорстокість. Тобто для них це еквівалент, це така. Чим Такий, чим знаєте, бандитський погляд на життя. Бандити не чинять жорстокість заради жорстокості. Вони чинять жорстокість заради прибутку. А ці заради гонору. Оце, це найжахливіше це просто. Це, це просто навіть не в межах лагерної філософії, бо там є якісь свої, якийсь свій зиск, для чого це. Правила якісь є. Пані Лариса, скажіть, будь ласка, ну от ви як бачите, от що далі? Я, Мені, наприклад, абсолютно зрозуміло, чому Курськ. Що відбулося? Я думала, що я, я думала, що ми підемо в іншому напрямку. Я думала, що це буде Молдова, це буде територія Придністров'я, але Курськ це абсолютно неймовірно. Справа в тому, що за от десь приблизно 2-3 тижні тому американська розвідка, а потім і Крило Буданов під час виступу виступаючи, вони давали дані. Це просто треба добре читати інформацію, дивитися на мапу. От кілька тижнів тому з'явилися дані кількох розвиток і американської, і британської, і української, що росіяни використали на, на цьому Покровсько-Турецькому напрямку все, що вони могли, що там велике угрупування, порядка 120 тисяч, але що Росія не має оперативних тобто вона, І стратегічних резервів вона теж не має, тобто вона кинула все, що вона мала на ці от два населені пункти. І що за 6-8 тижнів, тобто півтора місяці, два, російська армія планує захопити Тарецьк за цей період і Покровський стати в оборону, бо ніякої можливості наступати в них немає. Це повідомлення було кілька тижнів тому. Очевидно, що ми бачимо, що в той самий період, коли з'явилося це повідомлення, це в той момент, коли більшість медіа розказували, Боже, вони продовжують захоплювати наші населені пункти. Які? Зруйнований хутор, в якому 14 року ніхто не живе і там ну, нема жодної вже будівлі. Але це все тут подавалося. Кошмар-кошмар, росіяни наступають. При цьому розвідка показує в них. Все, тобто, от з того, що вони кинули на Покровськ і Турецьк, свідчить про те, що ну, бо військові знають, що коли штурмовики йдуть на штурм, вони пробивають оборону, потім вони мають вийти на оперативний простор. І на оперативний простор за штурмовиками виходять свіжі сили. В них немає свіжих сил в Загашнику. От все, що в нас штурмує, от воно й штурмує. Тобто, фактично, вони, навіть якщо вони просунуться на Турецьку покровсь, це видно. Якщо ти от просто вмієш аналізувати, вони не підуть далі. Вони, в них навіть ідея звільнити в лапках до ДНР, територіальну цілісність, навіть це вже ні. Ну, Якщо з так, так, такою швидкістю, то я не знаю, коли вони звільнять. Це дуже довго буде, тому що все-таки. Донецька область вона насичена Я... селищами, містами маленькими Очевидно. їх дуже але. Багато. Ми знаємо, що насправді що таке е, так зване. Тобто, коли Путін починав цю війну, він взагалі говорив про денацифікацію всієї України. Е, е, коли, е, потім вони, коли вони втікали вже в підкищини, вони шукали нове обґрунтування, що вони тут роблять? А, ну ми, віднов, ми ж захищаємо Донбас. ДНР, ЛНР Тепер частина нашої території. Тепер в них вже немає. Навіть в їх меті не звучить захопити всю Донецьку і Луганську область. Вони й цього не можуть. І по тому, що вони кинули в цей бій, в цей наступ, було очевидно, що вони навіть в разі захоплення Торецька і Покровська вже в них не буде сил на захоплення Краматорська, Славянська, вже все, нема чим. І нема, і в них, от тим, хто наступає, ти бачиш, що в них немає навіть в планах. Пробити нашу оборону в районі Покровської, вийти на оперативний простор і рушити на Крайне Торслав'яськ. Тобто всі ці речі це факти, які мають бути проаналізовані. І коли це стало очевидним, що в них а паралельно з цим, от ми бачимо, що вони роблять. Вони максимум що роблять, це вони планують захопити Торецьк і Покровськ. От про це вказують об'єктивні фактори на полі бою. Друге, виникає питання: навіщо? І тут паралельно з цим процесом ми бачимо в українських медіа розмова, все, треба здаватися. Треба здаватися. Вони все одно наступають. Ну скільки ж ми будемо, що ми 100 років отак будемо от відступати? Ми ж бачили тут цю тенденцію. Ми бачимо, як на Заході активізувалося в той момент. Дві країни, обидві сторони втратили свій потен... наступальний потенціал, так наче Україна кудись наступала. Україна веде маневрову оборону, починаючи з 2014 року. Насправді маніврова да, оборона передбачає, що ми десь щось звільняємо, але в рамках оборонних заходів, а не в рамках наступальних Е, Тим не менш, ми бачили цю компанію. Ми чули, як Китай разом з Бразилією. Це ж було буквально ось. Мирний план. Тобто, була в чому? Я коли побачила це. Ну, от я тоді робила відео і говорила про те, що. Задачою росіян у цей наступ на Покровську він дуже сильний. Їх задачою є, вони все одно стануть в оборону. Все вказує на те, що вони стануть в оборону за максимум два місяці, бо нема більше можливо, так як вони на Запорізькому. але на їх задача ста. Але їх задача стати в оборону, одночасно змусивши нас до підписання якогось такого собі перемиря. Угу. Тобто вони все одно стануть в оборону, бо сил нема, але змусивши нас до підписання якогось перемир'я навіть не з собою, а з Ердоганом чи, СІ, чи ще кимось, що вони роблять? Вони створюють для себе можливість для накопичення, тому що будь-яке перемиря не дає можливості Україні стріляти. Ми пам'ятаємо, як це було в мінській домовленості. Насправді вони були важливі. Я не критикую це, але ми пам'ятаємо, що відбувалося. Вони продовжували стріляти по наших позиціях. ОБСЄ при цьому сиділа з камерами там ледь не веб-камери в наших окопах. Ми не можемо відповідати. Е, всі доповіді. До речі, ОБСЄ половина була з Росії. Так і це, це вже ФСБшники були. Можна вдатися в теорію змови, але навіть якщо вважати, що вони всі чесні правозахисники, але суть полягає в чому, що було перемиря, в рамках якого російська сторона гатила по нам. А ми не могли відповідати, бо ми були під наглядом. Ми бачили друге таке перемиря, як то зернова угода. Коли росіяни через Туреччину і Антоніо Гутереша, голову секретаря ООН, підписують зернову угоду з Україною по Чорноморській безпеці, через годину після підписання зернової угоди не з нами, з Ердоганом. Через годину вони б'ють по еліватору в одеському порту, що прямо заборонено цією угодою бити по інфраструктурі портовій. І потім, от вони, тобто вони її будуть порушувати, з ким би вони її не заключили, хоч з Байденом, хоч з ким завгодно, вони все одно будуть порушувати перемиря. Ми це розуміємо. І, але коли ми будемо зв'язані, ми не зможемо це порушувати. До речі, зверніть увагу, що відбулося, коли Путін схибив і розірвав зернову угоду. Ми потопили російський флот. Наші руки були розв'язані, щоб топити їх кораблі. Так от, і їх задача була так, як вони все одно неминуче стають в оборону, вчинити цей тиск, провести паралельну інформаційну кампанію, тиск на українське суспільство і на західне суспільство, заключити якесь перемир'я. Якесь, яке завгодно, яке змушує Україну припинити бити по російських аеродромах, російських заводах, використовувати всі ці дальнобійні дрони. наші. Ми, ми от в рамках перемиря ми втратили би можливість бити по кримських аеродромах, а вони продовжили би. Вони би продовжили. І, от саме це дало би їм можливість накопичитися, сидіти спокійно в своїх абсолютно безпечних, захищених угодою про перемир'я окопах, звідти обстрілювати нас, розказувати а не докажете. кажеті. Ну, як це було в Чтити? Так, так. так. Да. І це призвело би до того, що ми би продовжували виснажуватися, а вони би накопичилися. І за якийсь чином вони би потім, через якийсь період, пішли би. Тобто їх план. До початку Курської операції був очевидний тиск на Покровськ Торецьк, потім вони стають в оборону, але стають не просто, а в результаті якоїсь угоди про перемир'я, яка дає їм можливість накопичитися і зв'язує українців. І тут ми бачимо, що українці вичікують, ми ж розуміємо, не дарма українська розвідка давала ці дані 6-8 тижнів. За місяць до кінця цього сроку. Українці беруть і йдуть в наступ на Курщин. І тепер це повністю ламає все. Ну тобто, ну, по перше, Україна не втратила потенціал для наступу якраз дуже непоганий потенціал. По-друге, а як вони зараз? Ну добре, ну по-перше, вже під великим питанням, чи вони взагалі зможуть взяти Покровськ? Скоріше за все, ні. Ну, На... да, це, ні. це питання. Почати да. воювати там так, вони, мені здається, вони і Турецьк не зможуть захопити повністю. Вони ведуть бої всередині, але в них не вистачить сил. Там місяців 10 треба воювати в тому турецьку, щоб його захопити, як це було, наприклад, там з тим же самим. Е, ну, я не знаю за Турецьк, але ну, за Покровськ, Точно я думаю, що ні. це практично неможливо. Це неможливо. Там ще Мирноград попереду. Так, тому... так, так. І от дивіться. І, тобто вони не можуть виконати своє це завдання, вони не можуть зараз зупинитися, вони змушені продовжувати наступати. Вони не зможуть нікого зняти з цього, з цього напрямку, бо це все, що в них є. Навіть якщо вони там десь ну, йдуть і вже стануть, де є. Ми ну окей, але вони не можуть зупинитися і стати в оборону, бо їм треба негайно щось робити з курщиною бо там вже білгарщина зараз запалає. Тобто в них великі проблеми. Їх, вони планували стати в оборону і тим самим дати можливість собі накопичитися і відпочити своїм військам. І якось за рахунок мобілізації того всього більш-менш такого замороження війни, такого переходу в стадію АТО, за кілька років знову добрати свою армію, нашкліпати своїх танків, і що там їм треба. А тепер в них немає такої можливості. Тобто, ми позбавили їх можливості стати в оборону за 4 тижні, як вони планували. Пані Ларисо, дякую. Я знаєте, от на своє питання я отримав відповідь, і гадаю, що і наші глядачі теж отримали відповідь. Так, да, дійсно, і нашому керівництву військовому, і нашому президенту потрібно було якась неординарне рішення, яке б ну, визвало б шок. І оце неординарне рішення, мені здається, воно знайшлося. Воно на. політично дуже важливе. Воно дуже важливе, і політично і воєнно, це треба розуміти. Так, тобто так. ми зламали стратегічні плани Росії, тому що я нагадую, ми воюємо з країною, яка вже давним-давно, навіть своїй військовій доктрині не покладається на військову силу. Та сама доктрина Герасимо, до якої всі апелюють, вона угу. передбачає, що основним є дипломатична і інформаційна війна, як окремо, а військові дії є тільки допоміжними і перемогою у як вони, що вони вважають перемогою у наступ у військовій операції, це введення російських військ як миротворців на ними ж окуповану територію. Тобто вони використовують військову компоненту виключно як засіб тиску для просування своїх дипломатичних і формаційних от створення от цих мереж. І ми це бачимо. Вони так робили в Грузії. Коли наступом на Тбілісі вони змусили весь світ погодитися фактично на е, окупацію е, Абхазії, Асетії і всього прочого. всі забули просто про це. Вони поводились так е, в 2014 році, коли своїм тисками цим алюром. Тобто, це не війна, як вона війна. Військова компонента допоміжна. Бо вони вважають, що вони переможуть в дипломатичній сфері. От як колись Захід, Захід погодився. Що Грузія змириться, закриє рота там той Саакашвілі? Ну добре, хай ці вже контролюють ту Абхазію замість того, щоб дати відсіч Росії в той момент, замість того, щоб після грузинської операції негайно приймати Україну, принаймні дати ПДЧ по НАТО, всі закліплющували очі. Росія виграє виключно на дипломатичному фоні. Оце це просто треба побачити. І тому в даному випадку ми якраз нанесли їм колосальне, колосальну поразку, тому що поразка для них не на полі бою. Путін щиро вважає, що в нього багато оцих кріпасних і багато ще сталінського заліза. Не буде заліза, то квіних з, кі... з сеглами пошле в бій, йому плювати. Теракти почне, йому все одно. А от інформаційно. Росія зараз явно програє, бо ми зірвали можливість змусити нас самим собі підписати. оцей перемовини, перемиря, яке стало би для нас вироком за кілька років. Пані Лариса, дякую. Дякую вам за такий. Ну глибокий аналіз того, що зараз сталося. Тому хай вас Бог благословить, і ми з вами трохи перейдемо в іншу площину, якщо ви не проти, так. Програма наша називається Я бачив Бога. Ну, звісно, люди не можуть бачити Бога. Да? Але вони бачать в своєму житті його якийсь вплив, його втручання в своє особисте життя. А ви особисто коли усвідомили, що Бог є? У мене складні стосунки з Богом. Насправді. Я, я відношуся до Господа з повагою. Але без. Зайвої такої інфантильності. Я дякую Богу часто. Там ледь не щодня, мені все подобається. От мені взагалі все подобається, що я бачу навколо. Я мало що прошу. А якщо я прошу, то я, коли я потрапляю в жахливу ситуацію таку, де я кажу: Господі, мені потрібно диво. І я знаю, що воно буде. Ну, от зараз ми до дива прийдемо. А все-таки на питання, коли ви усвідомили? Це ну, я, в мене батьки, бабуся дідусь, віруючі. Тобто, я ще раз пояснюю, для мене. З дитинства. З дитинства безумовно. А, пані Ориса, ну я ж користуюсь відкритими джерелами. Так я відкрив, значить, Лариса Волошина. Да, і тут така стаття велика, да, і там пишуть: от, Лариса Волошина захворіла на рак. І давайте допоможемо. Значить, українські лікарі кажуть, що це четверта стадія неможливо, але ізраїльські лікарі кажуть, ні, ми зможемо допомогти, і все буде добре. Да? Е, ну, звісно, я цю всю історію. До кінця не знаю, але щось мені так здається, що без Божого втручання не обійшлося. Ну, оце було якраз певне диво, якого я просила. Тут суть полягає в тому, що що люди вважають дивом. Так? Я, наприклад, бачу диво Господнє в, в дуже таких, здавалось би, банальних речах. Тобто, от тоді, коли я опинилася в цій ситуації, той факт, що. Я знайшла е, можливість лікуватися все ж таки в Ізраїлі. Люди, просто наші люди зібрали гроші на лікування. Оце диво. Для мене, наприклад, дивом було те, що. Е, в той момент, коли все це відкрилося, буквально за півроку до постановки діагнозу я вже погано себе відчувала, але я не розуміла, що відбувається. Але так сталося, що ми записували інтерв'ю якраз перед Різдвом з епіфанієм головою, головою Православної церкви України Митрополит. і, да, і митрополитом. Як приходить знімальна група, значить інтерв'ю. Знімальна група, я знаходжуся там всередині. я дуже люблю Михайлівський все безмовно, і от група, ну як зняли інтерв'ю. Все, е, е, І збираємося. йти, і, і вся група збирається, а я підходжу до е, блаженого і кажу, що благословіть отче. ну, в мене так прийнято в родині отримати благословення пастора. Ну, Я так роблю. І він, він так зрадів, бо всі інші просто на роботу прийшли. А я прийшла, я, ми все зняли. Думаю, ну хоч одна людина да, вірує. Да. Я значла. прийшла значить, за благословенням, я завжди так роблю. І е, він тоді дав мені іконок, ще щось, благословив. І я ще так під такому піднесенні, що це ж голова церкви, це ж це, це така вдача так опинитися перед Різдвом, отримати благословення. Бо і мені, ми коли вийшли, мій колега мене питає: слухай, а ти що віриш в Бога? Я кажу, ну він ж побачив? Я кажу: знаєш, що я тобі скажу? Я знаю, що він вірить в Бога. І це дуже важливо, коли людина, яка щиро вірить в Господа, бажає тобі Божої благодаті, від щирого То, серця. Скажімо так, у нього більш тісні стосунки з Богом, чим у вас. Це, ні, це питання не в тому. Я знаю, що коли віруюча людина іншій людині бажає блага, бажає Божої помощі. Вона робить це від щирого серця. Це не тільки моя молитва. Це дуже важливо. Не просто самі вірити, а шукати і мати навколо себе людей, спиратися на людей, які тобі, які теж вірять і які від щирого серця бажають тобі блага. Неформально, а коли ця людина каже, Хай Господь поможе, хай Господь благословить. Це означає, що ця людина, вона. Розуміє, що вона зараз проговорює для неї це неформальність. І от, коли ми вийшли, я там з цими іконками це було дуже цікаво. Ну я, я довольна. І тут, буквально за тиждень чи два, я опиняюся в лікарні і мені ставлять діагноз. Е, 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 ні, Це було не тиждень, два, місяць чи два, ну тобто на, перед Пасхою це вже, да, це було Різдво, а це Пасха. І я все своє лікування, от поки я ходила на цю лучову терапію, на все це облучення, на хімію, у мене з собою, я ці іконки, вони в мене ну, маленькі, вони в мене були в гаманці, мені було важливо, що вони зі мною. От, тобто ти в той момент чіпляєшся, чіпляєшся за будь-що. Це теж було диво, що на мене опинилися ці такі е, оберіги в руках, да? От, від людини, яка щиро бажала мені, я щиро вірю, що людина, яка носить сани, вірить в Бога, коли вона іншому бажає Божої благодаті, Божого благословення, вона робить це від серця, вона щиро просить Бога. Тому це була не тільки моя молитва, але й молитва. Всіх інших, це було теж важливо. Тому питання дива люди мають розуміти, що Бог дає, являє диво. але його треба побачити. І треба, це знаєте, і треба не просто побачити. Є ще один дуже важливий момент: не можна заперечувати Боже диво, тому що багато хто хоче странного. Ну, то в тому плані. Ні, ну якщо мені на голову не впав мільйон, то як же ж Господь мене вберіг від боргів? Угу. Але чекай, ти, ти його побач, ти зараз вже маєш людину, інструментарій, ти маєш прийми з подякою і вперед. Можливо, Бог просто послав твоє життя якусь людину. Так, яка так. тобі. Скажуть кілька слів, які можуть тебе витягнути з самого. В тому я, Знаєте, я, я пам'ятаю таку історію. У мене така історія була. В мене була одна родина, така досить таки заможна. Все. і У жінки була, значить, саркома на нозі. Її в п'ятьох лікарнях тут, в Києві, сказали, що це все. Представляєте? І вони прийшли до мене в такому розпачі, я їм кажу, кажу. Ось вам кажу адреса. Uh -huh. Кажу, більш не ходіть в Україні не до кого. Їдьте в Ізраїль. Вони кажуть, так а що ходить, нам уже 4 лікаря. І вони мене послухались. Вони сіли, поїхали в Ізраїль. Ну, пройшло вже 10 років після цього. Uh -huh. Нема нічого. І там їх навіть не лікували. Там їм там щось таке невеличке зробили і все. Ну, це приблизно те саме, тому що ну, просто Ізраїль не видається. Знаєте, більш... от віра, вона. В якихсь діях? Обов'язково. Можливо, знаєте, як стілення, воно і настало, поки ви до Ізраїля доїхали. Тому що, <с <с тому що Може ну, бути це таке. ні, це не зовсім так. А я от дякую. я вам скажу. Але, таке су... може бути, навіть в Біблії таке є. Ісус каже: Можливо, в Біблії таке покажіть, є. Покажіть, поки... Знаєте, але і... якби я розраховувала на таку форму дива. Це називається іскушать Господа Бога. Ну, йому. не розраховувати, а як сказати? Діяти, знаєте, от в вірі дуже потрібно Можливо, але, діяти, але є великий гріх іскушать Господа Бога. Ну це не іскушать насправді не так. Я в той момент що я мала. Я бачила, що в мене є діагноз, я бачила можливості, я бачила підтримку людей, і я розуміла, що я маю лікуватися, я маю спокійно проходити все це. Тобто, морально, я не шукала зцілення. Я хотіла дива. А от що пошле, як буде, так воно і треба. От, от в чому суть. Я не вимагаю від Бога потрібних мені результатів. Я прошу дива ну, скажімо, і покаряюся. Потрібних методів. Я прошу дива і покаряюся. Я не знала, чи виздравлю я. Мені сказали, ізраїльтяни, вони кажуть, ну, ми можемо ризикнути. Вони майже підтвердили, вони сказали, що в принципі це на межі між і четвертою стадією. Справа в тому, що ця форма рака на четвертій стадії вона вже не лікується. Ну, просто вона не лікується. Вона людині підтримує життя і намагаються його подовжити. Людина повільно помирає. Вони кажуть, що це між третьою і четвертою. І вони говорять, що в чому суть ізраїльської медицини, онкології, що вони більш в цьому плані новаторські, і вони ризикують. В них експериментальні методи і все те. І вони мені кажуть, що якщо хочеш, ми можемо. Тобто, теоретично так, це вже майже четверте. Але ми можемо спробувати лікувати дуже, дуже агресивно, дуже так потужно лікувати, як третю. Раптом вилікуєшся. Ну, от раптом, ні, то, ну, тоді переходимо до вже терапії і підтримки. Я думаю, ну окей, я кажу, давайте ризикуємо. Але я не знала результатів. От в цьому то є суть дива. Довіритися. Робити все, що ти можеш, заспокоїтися, і довіритися, і робити, використовувати кожну можливість і спокійно йти вперед, куди тебе веде. От прям відчути, що ну така доля, і ти маєш її гідно пройти. Хай Бог благословить вас. Дякую вам за чудове свідоцтво і за чудові слова. Про те, що ви дійсно заспокоїлись і довірились, і був певний ризик, але. Віра перемагає. Віра перемагає, віра в те, що Бог якось втрутиться по-своєму, так, як Він це бачить. Пані Лариса, ну ще одне питання вам задам, тому що не можу не задати в 88-му. Році, в 1988 році, почалась така релігійна свобода на радянському просторі, на постраді. Ну, не тоді ще не на пострадя, тоді на радянському просторі. Да? А ви мені казали, що ви до цього ще Біблію возили в Україну? Так, це моя родина цим займалася. Моя е, тітка. В якому році? Це був 82-й, 5-й рік. Ну, в... я там дитиною була. Я, я просто сиділа на. Це була дуже цікава. Моя родина, моя сестра моєї матері. Вона вийшла заміж за німця. Це західний Берлін, і вона жила в західному Берліні. І ми, як родичі. Вся родина отримувала можливість їздити, значить, до неї то бабуся поїхала з одною з онучок, то дідусь поїхав, то мама поїхала. І от ми, нас дві дівчинки, і ми їздили, значить, з дорослими кожна з нас по кілька разів на рік. І родина привозила з західного Берліну біблії. Релігійну літературу, євангелійську, потім касети з проповідями. І от, А ми в чому суть була дитини наявності. Дитину б не посадили. просто. Що, Наприклад, є якась там, або, або там сухарики, там пачка, або ще ж печення, куди внизу касети, зверху ставляться сухарики, і дитина сидить, тобто заходить по ти маєш кушати. Їх ти сидиш і їш ці сухарики, їх можна провозити. Або сидиш на якісь іграшці. Тобто на дитину от ми перевозили, да, цим займалася наша родина. Ми перевозили таку літературу. Ну, принаймні, тітка вона була, вона просто належала до церкви п'ятидесятників. і от там були в Ялці був осередок, були люди віруючі, і от нас постійно от ми так передавали один одному. До речі, нам дуже сильно підтримала. Євангелійська церква, коли почалася перебудова, і коли е, прямо по Криму було дуже багато е, гуманітарних е, цих, е, тоді ж не було що їсти, було дуже тяжко. І е, насправді Маргарин, розда... рама був. Та, роздавали, роздавали дуже багато їжі, допомоги, е, всього прочого. Ну, це було дуже цікаво. Ну у протестантів це прийнято давати харчі, харчі, харчі. І слава Богу, зараз угу. дуже багато протестантських е, організацій, які е, ну, дають можливість людям отримувати безкоштовну їжу. Слава Богу. Слава Богу. Пані Лариса, дякую вам. Знаєте, кожен раз, коли ми підходимо до кінця програми, я прошу наших гостей сказати кілька слів. До українців, до наших глядачів. Люди різні в Україні, хтось зараз на фронті, десь в Торецьку, в Нью-Йорку, в Покровську, хтось, можливо, волонтерить хтось, хтось, можливо, вибирає зараз новий Мерседес. Ми ж теж такі люди в Україні є. Хтось біженці, ну дуже різні люди. Знаєте, от я нещодавно був там. Велика Новосілка, там сидять люди в підвалах вже більше двох років. Оце Донеччина. І я кажу, а чого ви нікуди не їдете? Вони кажуть, а куди ми поїдемо? Нам нікуди їхати. Отак. От от. От. Досить такі різні люди. Можливо, є у вас кілька слів, якихось побажань цим людям, а у поради. Ну, от це якраз те, про що ми говорили про диво. Бо очевидно, що всі ці 10 років війни. Російського наступу, та й до того, показують, що Бог нас любить. От береже українців і Україну, це видно. Що би не робив Путін, що би не робила Росія, очевидно, що у Бога на нас свої плани. Тому ми маємо просто довіритися і робити все, що ми можемо. Дякую. Хай Бог благословить вас. Дякую, вашу сім'ю, вашу родину, особливо ваших чоловіків. Хай Бог благословить, скажете потім мені. Де вони знаходяться, я часто буваю, можливо, десь зустрінемось. Дякую. От якийсь передам щось, щось, щось передам добре. І здоров'я вам, здоров'я, ще раз здоров'я. Знаєте, як Моїсей каже, життя людини 70, а при більшій стійкості там, 80 років, а сам прожив 120. Це я вам і бажаю. Дякую. Хай вас Бог благословить. Шановні глядачі телеканалу Новий Християнський, дякую, що в цей вечір ви були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал Новий Християнський. Також ставайте партнерами нашого телеканалу. Ми проповідаємо слова віри. І віра це те, що перемагає цей світ. Тому віра потрібна кожному. Нехай вас Бог благословить. бажаю вам здоров'я. Амінь.